Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі всеукраїнський проект Суспільного «Звіти наживо». Щомісяця у нашій студії звітують про свою роботу керівники різних рівнів органів державної влади, місцевого самоврядування та силових структур. Сьогодні до нашої студії ми вперше запросили начальника головного управління національної поліції у Тернопільській області Олександра Богомола. Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора. І за правилами нашого проекту подивимося візитівку нашого гостя. Богомол Олександр Миколаєвич народився 10 лютого 1977 року в Тернополі. У 1994-му вступив до Харківського інституту внутрішніх справ, навчався на слідчо-криміналістичному факультеті. У 1998 році працював на посаді слідчого Тернопільського міськвідділу міліції, а з 2001 року у слідчому управлінні обласної міліції спеціалізувався на розслідуваннях економічних злочинів. В 2003-му повернувся у міський відділ, але вже на посаду заступника начальника слідчого відділу, а в 2004-му став його керівником. Пробував там рік, після чого більше 8 років працював в обласному управлінні на різних посадах – від старшого слідчого з особливо важких справ до заступника начальника слідчого управління. З травня 2014 року – перший заступник начальника, начальник слідчого управління УМВС України в Тернопільській області. 17 березня 2015 року наказ міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, призначений начальником управління МВС України в Тернопільській області. З червня 2016 року – начальник головного управління Нацполіції в Тернопільській області. За керівництва Олександра Богомола відбулася реформа поліції, в результаті якої була створена патрульна поліція та пройшла переатестація особового складу усіх правоохоронних органів. 4 липня 2018 року президент України Петро Порошенко підписав указ про присвоєння Олександру Богомолу звання генерала поліції 3-го рангу. Одружений, має дочку та 3 синів. Власне, перед початком нашої розмови давайте подивимося на результати дослідження Харківського інституту соціальних досліджень, які оцінили ефективність роботи поліції в областях та відсоток довіри до поліції за результатами опитування. Власне, соціологічне опитування проводили на початку 2019 року. В ньому взяли участь 19 500 респондентів зі всіх областей України. Ось ми, власне, бачимо, якщо видно на екрані, що 53,7% жителів області, це серед опитаних, оцінили роботу поліції ефективно, це найвищий показник в Україні. І також 41,7% жителів області довіряють поліції, це другий показник по Україні. Пане Олександре, як саме ви оцінюєте роботу свого управління за минулий рік? Згідно правил нашого проекту, у вас є час, щоб розповісти, власне, ключові цифри, так, кількість злочинів, які розслідували, рівень злочинності та інші важливі показники, що характеризують роботу поліції. В першу чергу дякую журналістам, окунули мене в минуле. Треба поновити фотографію. І гарно підготувалися. Гарні цифри. І дякую про те, що показуєте їх людям. Бо справді якраз робота поліції, робота підлеглого особового складу, з яким я працюю, вона відображається на рівні довіри поліції, відображається в тих цифрах, що в нас є. Десь ми стараємося не дивитися на всі цифри, але є такі, від яких нікуди не дінешся. В першу чергу, це рівень злочинності. У нас в Тернопільській області він найнижчий. Завдяки, напевне, і населенню нашому, які є в більшості богобоязкі і мають совість і завдяки і роботі поліції, яка працює, іншим правоохоронним структурам, звичайно, яка працює в першу чергу на профілактику і на розкриття злочинів. Ми маємо досить непогані результати по Україні. Звичайно, кожні результати хочуть покращення, і над цим працюю я, і працюють люди підлеглі мені. Надіюсь, що вони будуть кращі. І якщо ми візьмемо 2019 рік, хоча він ще не закінчився, але багато проблемних питань ми маємо. І користуючись моментом, хочу звернутися до всіх мешканців краю, до всього населення з проханням краще дотримуватись правил дорожнього руху. Це в першу чергу. Це найбільша проблематика є на сьогоднішній день
як і в зоні відповідальності поліції, патрульної поліції, загалом поліції, так і в зоні відповідальності кожного водія, кожного учасника дорожнього руху. Тому як ми маємо дуже багато смертей, дуже багато аварій. Я не хочу це пов'язувати з тим, що у нас зроблено 3 нових дороги, які є досить непогані, якими можна їздити швидко. Але, на жаль, ми маємо багато, велику кількість і нетверезих водіїв, і велику кількість порушень правил дорожнього руху, які потягнули за собою досить серйозні наслідки. 2019 рік – той рік, який ми поки маємо одне нерозкрите вбивство, вільніше замах на вбивство. Це останнє, яке пов'язано з вибухом, замахом на вбивство ректора ТНЕУ, над яким активно працює вся поліція і вся правоохоронна структура області і країни. Всі решта вбивства розкриті, розкриті тяжкі тілесні ушкодження, які потягнули смерть. Більшість розбійних нападів розкрито. Маємо спад загалом по злочинності на даний момент, це 10%. Немало, небагато. Ми порівнюємо аналогічний період минулого року. Це 300 злочинів. Це важлива цифра, на яку варто звертати увагу. І маємо спад на 25% по тяжких, особливо тяжких злочинах. Дуже важлива також цифра. В ці злочини входять розбійні напади, вбивства, зґвалтування, тяжкі крадіжки, скажу так, з тяжкими наслідками, грабунки і інші злочини. Ну, власне, якщо ви маєте ще що додати, тому що у нас ефірний час 5 хвилин передбачений, ну, так, то можете ще розповісти, тому що далі у нас були вже конкретні запитання від тих людей, які до нас звернулися, і, власне, від нас. Дякую. Якщо є час, хотів би наголосити на деяких тенденціях, над якими працює зараз поліція, працювала на протязі цього року. Крім порушень правил дорожнього руху і безпеки дорожнього руху, ми активну увагу приділяли також і незаконним заправним станціям, які знаходяться, працювали на території області. Виявили немало, небагато, але більше десятка, основна кількість яких зразу ж закривалася, з часом відкривалася, і працюємо над цим. Активно працювали ми по незаконному видобутку корисних копалин. Маємо окремі результати, декілька кримінальних проваджень, адміністративні протоколи. Звичайно, як і в унісон всій поліції по Україні, ми працювали по незаконному вилученню незаконної зброї. В цьому році маємо більше 100 фактів, коли зберігалась незаконна зброя, боєприпаси у мешканців нашої області. Зараз проходить місячник добровільної здачі зброї. До речі, сьогодні він якраз завершився, 31 жовтня. Чи є у вас дані по тому, скільки зброї принесли і який це показник в загальному за минулі роки? Тобто, чи збільшується та зброя, яка з'являється в нас незаконно, скажімо так, на території області? Є дані, короткі, але здано 317 одиниць зброї, з них 54 зброї армійських зразків, 9 мисливської нарізної зброї, 109 одиниць мисливської гладкоствольної зброї. І більшість такої зброї, яка здавалася, яка підлягає законному, легальному користуванню подальшому нашими громадянами, ми давали можливість її легалізовувати, цю зброю. Крім цього, активно працювали ми і на вилучення такої зброї, яку громадяни самі не здавали. В нас, як нагадаю, ще раз більше 100 випадків, коли ми вилучали як і гранати, так і боєприпаси, так і нарізну вогнепальну зброю. Мені підказують, що це телефонний дзвінок. Давайте ми його приймемо і далі вже будемо рухатися за нашим сценарієм. Якщо ви ще на зв'язку, вибачте, що ми довго тримали вас, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора, мене звати Соломія. Хотіла запитати, сьогодні було свідком такої ситуації, коли проїжджала по вулиці Бродівській і автомобіль на червоне світло проїхав, ззаді стояла патрульна поліція і потім ніяк не відреагувала. І в мене запитання, чи повинна була вона взагалі відреагувати, перше питання. А друге питання, якщо як я можу відреагувати, як пересічний громадянин, коли бачу якісь порушення правил дорожнього руху, чи можу колись зателефонувати на якусь лінію, чи яким чином, чи потрібно фіксувати це на відеокамеру.
Прокоментуйте, будь ласка, дану ситуацію. Я вам дуже дякую за запитання. Нагадую, що ми працюємо наживо, і номер телефону ви можете бачити в себе на екранах. Ну, питання, напевно, більше до патрульної поліції, але чи тут десь пересікаються ваші повноваження? Загалом, в зоні моєї відповідальності це оперативне реагування на всі повідомлення, кримінальні події по області, і тому всі наряди, які заступають на чергування, вони також і підзвітні начальнику ГУМП, в тому числі і патрульна поліція. Звичайно, патрульна поліція зобов'язана реагувати на всі порушення правил дорожнього руху. Ми можемо окремо провести службове розслідування по цьому випадку. І у випадку, якщо ви бачите, що поліція не реагує, ви бачите, що поліція реагує, але неправильно, є загальна лінія 102, на яку ви можете подати скаргу. Це не важко, це мати головне телефон під руками. Всі скарги, які приходять на лінію 102 на наступний день, вони негайно розбираються, звичайно, але кожного дня я провожу перезмінку 8:30. В мене на перезмінці сидять всі керівники і чує вся область, всі керівники області чують, про що ми говоримо. Ми розбираємо оперативну обстановку і обов'язково розбираємо скарги на дії працівників поліції. І вам дякую. Тобто телефонувати на 102. Керівник патрульної поліції також знаходиться з нами, який може відреагувати. Тобто він почує, що його підлеглі не відреагували. Хочу запитати, що 25 вересня на засіданні Кабміну урядовці прийняли відставку голови Нацполіції Сергія Князєва і, власне, на цю посаду призначили його заступника Ігоря Клименка. Чи продовжується реалізовуватися ті реформи, які були започатковані Національної поліції України, і чи, власне, підходи до роботи не змінилися, тому що керівництво і країни, і патрульної, і поліції помінялося? Ми повинні зрозуміти про те, що, наприклад, реформування, яке запущено, це не ідея тільки там Богомола, чи тільки Князєва, чи тільки Клименка. Тобто все рухається так, як було раніше. Будь-яка реформа, вона потребує серйозного аналізу, експертної оцінки, погодження там в різних інстанціях, можливо, навіть в інших різних міністерствах, в аналізу щодо відповідності законодавства, і коли вона запущена, її неможливо там зупинити. Ігор Володимирович Клименко наголосив в першому своєму виступу, що ми продовжуємо робити ті дії, які вже були заплановані. Він працював заступником Сергія Миколаївича Князєва, і буквально сьогодні, от в 10-й була селекторна нарада, озвучено з десяток, напевне, новацій по зміні структури, по зміні функціоналу Національної поліції. Найближчим часом ми це озвучимо в засобах масової інформації, коли перезапустимо окремі ці новації. Дякую, чекаємо. Нагадую, що працюємо наживо. Продиктую номер студії 098-49-27-499. Маєте запитання до головного поліцейського області, телефонуйте. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, як змінилася ситуація з комплектом поліції за останній рік? Тому що ви говорили минулого року, що 18% вам не вистачає працівників, було багато вакантних посад. Чи зросла заробітна плата, чи якась інша мотивація, чи є вже той комплект, який потрібен для ефективної роботи? Я задоволений вирішенням цієї проблематики, тому що з 25% в 2016 році ми до 2019 року, до жовтня місяця, дійшли майже чуть-чуть більше 10% некомплект. Це досить хороший показник, тому що ми бачимо, що більше людей до нас йде, менше звільняється. Звичайно, багато молодих людей, перспективних, але ще поки не досвідчених, над чим треба працювати, над їхньою підготовкою. І це нам дозволяє, в принципі, десь покривати більше функціоналу, ніж ми могли, раніше. Тобто руслі досить непоганому, і ті мотивації, які були задумані і реалізовані в цьому році Міністерством внутрішніх справ, а це лізингові квартири для працівників поліції, оплата найманого житла, підвищення заробітної плати, вони дали свої результати. У нас от вже майже 19 чоловік отримали житло по лізингу. Згідно тобто є цього лізингу, мотивація, так? Йти на роботу. Дуже коротко скажу, тому що це важливо. Людина, яка працює в поліції, бере в лізинг квартиру, відсотки не платить. У випадку, якщо він працює там більше 10 років, в нього двоє дітей, 40% кредиту платить держава за нього. Це досить вигідні умови, і люди погоджуються на це, і їх мотивує до роботи. А це така середня заробітна плата по управлінні? Середня я вам не скажу. Я скажу, що найменша – це 10 000 гривень.
Оперативник слідчий має 13-14 тисяч гривень, керівники райвідділів до 20 тисяч гривень. Це досить непогана зарплата. Я вам дякую. Прийдемо до конкретних запитань. Сьогодні, 31 жовтня, відбулося чергове судове засідання у справі про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка. Власне, це вже десь 60-та справа. Суддівська колегія сьогодні прийняла рішення про примусовий привіт на наступне засідання двох інших свідків, які сьогодні на суд не з'явилися. Власне, запитання до вас сьогодні озвучила дружина вбитого Наталія Ващенка. Давайте почуємо. З моменту нашої останньої офіційної зустрічі з Олександром Миколайовичем пройшло вже 5 місяців. Це було 3 червня 2019 року. В Тернопільському прес-клубі була прес-конференція, на який він заявляв і запевняв мене, що на нього не здійснюється ніякого тиску ні з боку його керівництва, ні з боку обвинуваченої сторони, що робота йде таким чином, що без тиску, що можна працювати, але мала поки що доказова база, щоб висунути, пред'явити обвинувачення самим ніби замовнику. Тому хочу задати таке запитання. Олександр Миколайович, скажіть, будь ласка, за 5 місяців є якісь зрушення в справі? І наскільки, знову ж таки, проясняється перспектива цієї справи? Я нагадаю, що Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року у Кременці за 3 години. Потім він помер в лікарні, і він був депутатом Кременецької міської ради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». Власне, чи є щось за 5 місяців змінилося, чи є зараз якісь інші дані, чи когось, можливо, ще знайшли інші докази? На жаль, я обтяжений законом про розголошення матеріалів досудового розслідування. Так, я маю доступ до всіх матеріалів, тим більше, що всі негласні слідчі дії проводяться з мого дозволу, з моєї резолюції або з резолюції моїх заступників. Ми систематично заслуховуємо стан розслідування цього кримінального провадження, яке виділене відносно замовника злочину. Я не можу на сьогоднішній день похвалитися тим, що є підозра, але в будь-якому разі всі матеріали, і пані Наталі правильно сказала, бо я з нею відвертіше говорю, бо знаю, що вона потерпіла, вона має доступ до матеріалів і може почути і побачити те, що робиться. Поки що так, більше нічого не скажу. Є ще також інші злочини, які не розкриті. Чи, може, ви щось додасте? Це побиття екс-голови обласної ради Анатолія Жукінського, після чого він помер, і вбивство директора Бучицького сирозаводу Михайла Дороша. Це старі справи, чи вони просуваються, чи вже сплив термін? Я дам відповідь на це запитання. Вибачте, вернуся ще до попереднього. Ми активно слідкуємо за процесом, який відбувається в суді щодо виконавців і організатора вбивства Ващенка. І розуміємо, що цей процес може бути дуже корисним і для виділеної справи відносно замовника. І надіюся, що він дасть результат. На жаль, по вбивствах підприємця Дороша з Бучича, яке було в 2015 році, ми не маємо поки що результатів. Це було пограбування, пов'язане з вбивством. Проводиться систематична робота по цьому злочину, однак результатів немає. Це одне з кримінальних проваджень, яке залишилося нерозкритим. У нас з 15 по 19 рік було майже 70 вбивств, і це, на жаль, залишається поки не розкритим. Розбійний напад щодо Анатолія Жукінського, якого я знав особисто, він також залишається не розкритим. Там не порушено кримінальне провадження за фактом вбивства. Були йому спричинені тілесні ушкодження. Ми розуміємо, що і, напевне, і тяжкий стан здоров'я у нього був і через цей розбійний напад, який був вчинений на нього, і які були тілесні ушкодження йому спричинені. Але цей злочин залишається нерозкритим. Ці злочини є контрольної категорії.
вони є на контролі Національної поліції України, і вони особливо тяжкі, вони не закриваються, вони по них працюють постійно. Власне, я отримала вже кілька повідомлень про те, що до нас не можуть дозвонитися. Я дуже прошу, якщо є можливість, перевірити наш телефонний зв'язок. Ми рухаємося далі. Вчора у закладі харчування міста Тернополя затримана група осіб при передачі їм потерпілим 30 тисяч доларів. Це, власне, частина суми, яку зловмисники вимагали у підприємця, погрожуючи фізичною розправою. Не вперше у Тернополі, власне, затримують ракетарів. Чи це місцеві злочинці, чи, власне, якесь велике угрупування ракетарів ми могли вже затримати і все? Це було 2 дні назад. Якщо бути точним, якраз перший день, коли ми проводили антитерористичні навчання в місті, так співпало, і справді, за матеріалами СБУ, слідчі Головного управління Національної поліції проводили ряд слідчих дій, було затримано місцевого мешканця, раніше судимого, який з іншими 2 особами, які не місцеві, вимагали підприємця кошти. Підприємця кошти вимагали. Тобто було вимагання поєднано з насильством. Відповідно, зафіксовано, ці особи на даний час вирішують це питання про обрання їм запобіжного заходу. Я не говорив би про те, що це організована злочинна група, але в ході розслідування ми будемо перевіряти також причетність цих осіб до інших злочинів. Маємо таку інформацію і будуть відповідні кваліфікації дані. Я б дякую за відповідь. Мені пишуть, що хотіли дозвонитися, щоб вам подякувати. Шкода, що такий гарний дзвінок ми не почули, але наразі вам також пишуть, що дякують за роботу. Лінія 102 працює, можна на неї перезвонити. Так, передамо. Наступне запитання у нас від екс-депутата Тернопільської міської ради Ігоря Турського. Давайте ми його почуємо. В нападі на активіста Віталія Ващенка з Кременця і в груповому нападі на мене прослідковується слід найманців з Кривого Рогу. У мене запитання. Коли будуть знайдені замовники цих 2 нападів? Ми проговорили вже питання щодо вбивства Віталія Ващенка. Чи є що додати по випадку нападу на екс-депутата міської ради? Справді ми маємо злочинців в цих 2 випадках з одного міста. Ми маємо десь їх зв'язки однакові по Тернопільській області. На жаль, дуже важко документувати по факту вже замовницький характер злочинів, але розуміємо, що і в першому, і в другому випадку це є замовні злочини, і поліція працює активно для того, щоб ці злочини задокументувати. Виконавці цих злочинів зараз під судом. Надіюся, що і замовники також постануть перед судом. Однак пан Турський також є потерпілим в справі, він має право спілкуватися з нами в статусі потерпілого, доступ до матеріалів, роз'яснювальна робота, має захисників, готові з ним працювати далі. Я вам дякую. Маємо ще одне запитання від цього ж спікера. Давайте почуємо. І ще одне питання від мене. Останні кілька років поліція активно захищає разом з металошукачами, з парапетами, активно захищає орган місцевого самоврядування Тернопільську міську раду. Це величезні видатки, і я хочу запитати, кого і від кого захищає поліція, встановлюючи таку охорону біля міської ради під час пленарних засідань сесії міської ради? Власне, питання швидше про те, що чи є певна процедура і таке інше, тому що ми знаємо, що і сесії обласної ради також охороняє поліція, якщо там передбачені пікети чи десь скупчення великої кількості людей.
Ви відповіли на це запитання самі. Бачите, я хотів про це говорити, тому що проводиться, коли проводиться засідання облдержадміністрації, засідання обласної ради, засідання окремих місцевих рад, які звертаються до нас за допомогою при забезпеченні охорони громадського порядку, коли є така інформація, поліція не може відмовити цим органам чи місцевого самоврядування, чи органам влади в увазі і в забезпеченні громадського порядку. Найефективніший метод, ми переконалися в тому, що це є визначення зони поліцейського контролю, виставляються турнікети, виставляються пости працівників поліції з металошукачами, і будь-який громадянин може зайти в цю зону поліцейського контролю. Єдина вимога – це поверхневий огляд і вилучення заборонених предметів. Навіть ті люди, які приходять з пістолетами на травматичних кулях, вони здають працівнику поліції такий пістолет, і ми повертаємо після того. Тобто тут проблем ніяких не бачу. Тобто це відповідь на звернення органу? Я думаю, що я відповідь дав. Я також маю запитання, тому що ми анонсували зустріч з вами від людей, які писали нам у соцмережі. І також зараз я бачу, що нас дивиться дуже багато людей. Якщо у вас є запитання, пишіть, я активно моніторю наш стрім. І перше запитання від Олега Синовця. Він запитує, чому понад 5 років слідчі проводять досудове розслідування кримінального провадження, номер провадження, власне, з фальшування генерального плану міста Тернополя. За цей час посадові особи Тернопільської міської ради продовжують масово фальшувати містобудівну документацію. Ну, це, власне, пише пан Олег, адже безнаказаність породжує вседозволеність. Коли ж буде завершено дане розслідування? Ми порушуємо багато кримінальних проваджень за зверненнями різних джерел, в тому числі громадських активістів, коли стверджують про те, що одні чи інші документи підроблені. Це не означає, що цей документ підроблений. В даному випадку проводилися експертизи, які підтвердили про те, що всі процедури, пов'язані з генпланом, були законні. Проводяться додаткові слідчі дії, там за ініціативою прокуратури перевіряються окремі об'єкти. Проведемо паралельно. Зараз ми проводимо розслідування також кримінального провадження по можливих розтратах коштів водної арени, яка будується. Також за зверненнями громадських активістів. Проведена була первинна перевірка Держаудитслужби, яка визначила там сума збитків 2000 гривень, якщо я не помиляюся, на якомусь етапі. Ну, це не означає, що ті будівельники, які це будують, вже його розікрали. Тобто я веду до того, що є відповідна ієрархія згідно Кримінального процесуального кодексу. Слідчий, який розслідує, прокурор процесуальний, який визначає, є ознаки кримінального провадження чи ні. Жоден слідчий не є спеціалістом, експертом. І тому ми залучаємо спеціалістів в містобудівній галузі, в земельній галузі і так далі. Тому тобто щодо генплану ще ведеться по генплану, експертизи? Наскільки я пам'ятаю, що кримінальне провадження не закрито. Проведено ряд експертиз, які порушень не виявили. Ми, до речі, по таких кримінальних провадженнях, як генплан, інвестиційні угоди, в більшості пред'являємо зацікавленим особам, громадським активістам, навіть висновки експертиз, для того, щоб можна було публічно це або щось підтвердити, або спростувати вину якихось осіб чи з посадових осіб. Дякую. Є ще запитання, яке до нас надійшло з мережі, але я нагадую, що працюємо наживо. Якщо у вас є запитання, телефонуйте, будемо раді їх почути. Юлія Мамчак пише, що більше ніж 2 роки триває досудове розслідування по котельнях, де предметом заяви було порушення кримінального, екологічного та містобудівного законодавства, вчиненого посадовими особами Тернопільської міської ради. Власне, пише про те, що в заяві були всі підтверджуючі документи, і коли справа буде передана в суд, і чи не відбувається затягування часу для уникнення відповідальності впливових у Тернополі осіб, запитує пані Юля. Ну, ж таки, по котельнях також порушилось кримінальне провадження в зв'язку з пікетами, перекриттям доріг людьми, тобто, які були зацікавлені. Люди до вас звернулися, так? Звернулися. Що ви розслідували? Ми порушили кримінальне провадження, провели експертизи. Наскільки я пам'ятаю, що були експертизи і будівельні, і екологічні експертизи, вони відповідні мають результати, які не заперечують протидіяльність цих котелень. Кримінальне провадження, наскільки є інформація в голові, щоб я не помилився, також не закрите. Кримінальне провадження не закрите. Питання щодо направлення його до суду і притягнення будь-яких винних осіб – це питання прокуратури. То в даному випадку то
Дякую, почула. Я не повноважний. Чи є в нас телефонний дзвінок? Мені підказують, що був. Чи можемо його прийняти? Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, запитуйте. Я хочу Олександра Миколаївича запитати, як озова. Так, запитуйте, будь ласка. Від 2015 року вчинено кримінальний злочин працівниками козацького відділу у викраденні опечатаного автомобіля ними ж. Ви тоді були заступником керівника слідства, а сьогодні вже начальник поліції. Колодій слідчий, сьогодні Купчик слідчий. І кримінальне провадження стоїть на місці. Я би просив вас прискорити їх у досудовому розслідуванні, повернути автомобіль, викрадені грошові кошти з автомобіля і притягнути до відповідальності за протизаконне переоформлення даного автомобіля. Вам дуже дякуємо за дзвінок. Чи відома вам ця справа, про що говорить наш дозвонювач? Так, так. Шановний Василь Михайлович, кримінальне провадження щодо дій працівників поліції, якщо не помиляюсь, проводилось, напевно, прокуратурою, а зараз Державним бюро розслідуванням. Тобто ми завжди надаємо відповідну документацію, співпрацюємо з цими органами для того, щоб вони могли дати відповідну оцінку працівникам поліції. Бо багато є скарг на дії працівників поліції, так в даному випадку, як Василь Михайлович вважає про те, що працівники поліції неправомірно вилучили автомобіль, проводили неправомірні дії під час розслідування тих кримінальних проваджень, де він був заявником або була заявником його опонентка. Є відповідний орган, який компетенції відповідні рішення прийняти. Ті службові розслідування, які ми проводили за такими зверненнями, ми намагалися швидко провести, віддати відповідним компетентним органам. В даному випадку це Державне бюро розслідувань міста Львова відділення. Тобто зараз вони мають... Це до них... Займатися цією справою? Звичайно. Окей, дякую, ми почули. Власне, рухаємося далі. Я зараз прошу замінити наступний сюжет на той, що має йти після нього, тому що ми трошки не встигаємо. Ми зараз будемо говорити про справу на замах на життя ректора Академічного університету Андрія Красуватого, яка трапилася на початку вересня. Давайте ми нагадаємо і потім прокоментуємо, можливо, є щось нове у цій справі. Вибух трапився 4 вересня о 7:50 на вулиці Тернопільській, 35 у селі Петриків на подвір'ї ректора. На місці вибуху правоохоронці знайшли записку «Мементо морі, ректор», що в перекладі з латинської означає «Пам'ятай про смерть, ректоре». Про це на брифінгу 4 вересня розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Також, за словами Олександра Богомола, подія може бути пов'язана з вибухом, що стався 3 серпня на вулиці Замковій у Тернополі. Правоохоронці розглядають версії особистої помсти, вимагання коштів і громадської діяльності. Слідство ведуть за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу «Замах на вбивство», яка передбачає до 15 років ув'язнення або довічне ув'язнення. Поліцейські встановлюють особу чоловіка, якого зафіксували камери відеоспостереження на вулиці Тернопільській у селі Петриків Тернопільського району. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, на цих кадрах підозрюваний в замаху на Андрія Красуватого. Андрій Василик каже, чоловікові на вигляд 18-25 років, його зріст 160-170 сантиметрів. Пане Олександре, тобто бачили людину, яка, можливо, цей злочин могла вчинити? Чи є щось, якісь результати, тому що вже минуло 2 місяці? Майже 2 місяці, так. В першу чергу хочу сказати, що злочин особливо небезпечний. І злочинці, якщо мене чують, то повинні розуміти, що межа перейдена, і відповідальність буде просто максимальна, буде найбільша відповідальність за цей злочин. Замах на вбивство 2 людей. Значить, довічне ув'язнення або 15 років позбавлення волі. Це серйозні дуже речі. Я просто навіть не хочу говорити і уявляти собі, не дай Бог би якась дитина підняла цей пакунок. Чи той пакунок, який був на старому ринку, чи той пакунок, який був в ректора біля будинку.
другу чергу хочу звернутися до мешканців краю. Вони дуже активні цих два місяці. Дякую вам за кожну інформацію, де ви бачите небезпечні предмети. Ми десятки залишених сумок, пакетів вже перевірили і готові перевіряти в будь-який час. Ну і в третю чергу скажу про те, що розслідуванням цього кримінального провадження займаються найкращі спеціалісти не тільки Тернопільської області, але й України. У нас на минулому тижні був перший заступник голови Національної поліції Коваль Євген Олександрович, який інспектував роботу Тернопільської поліції, був разом із керівником департаменту карного розшуку України. Тобто нам надається вся допомога кіберполіції, яка необхідна, вся допомога надається Службою безпеки України. Ми активно працюємо для пошуку злочинців. Повірте, що рано чи пізно він знайдеться, цей злочинець. Земля під ним буде горіти, тому що доказової бази він залишив стільки, що ми його все рівно ідентифікуємо. Те, що поки він не затриманий, це, я думаю, що питання часу. Ми маємо його відео, маємо декілька днів ми це не показували, надіялися, що своїми силами зловом. Показали суспільству і працюємо над цим злочином. Дякую. Дякую за роботу. Чи є в нас ще телефонний дзвінок на зв'язку? Якщо є, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Доброго вечора. Мене звати Людмила. Хотіла запитати, ситуація якості дороги. Зокрема, в Тернополі у нас вже дещо покращено, як дорога, проте по області не зовсім. Тому хотіла запитати, чи виписують в поліції приписи за неякісні дороги? І був такий неприємний інцидент останнім часом. Зокрема, хто понесе відповідальність за смерть дитини, яка була внаслідок саме вибоїни на дорозі? І дякую за відповідь. Дякую. Звичайно, страшна трагедія, коли дівчинка вилетіла з автобуса. Ми досліджуємо детально якість автобуса, дії водія, і в той же вечір було зафіксовано чітко дорожнє покриття, яке було тут, там, на місці трагедії. Крім цього, тобто, в зоні... Тобто вина того, що він, водій, не їхав на... На яму, тобто, на погане дорожнє в даному випадку досліджується питання можливої обоюдної вини і балансоутримувача дороги, який допустив таку якість дороги, внаслідок чого було, дівчинка випала і загинула. І також і водія, який допустив стоячих пасажирів, де цього робити не можна було. Патрульна поліція дослідила місяць-півтора назад і обстежила всі дороги державного значення. За моєю вказівкою, всі територіальні підрозділи обстежили дороги місцевого значення всі. Отакий пакет документів, направлений на облдержадміністрацію. Надіюся, що найближчим часом буде голова адміністрації, ми з ним обговоримо це питання. Щодо балансу утримувачів доріг, щодо якості доріг і заходів для того, щоб їх покращити. Тобто це питання на контролі. Ми, на жаль, не можемо, не маємо можливості жорстко впливати на баланс утримувачів доріг, але приписи є. І де дороги якщо вони на ці приписи не реагують, то це також відповідно будуть притягуватись до адміністративної відповідальності. Звичайно, якщо у них там було фінансування, але тут вже більш глобальніша проблема, тому що ще є проблема фінансування, як і органів місцевого самоврядування, які мають на балансі деякі дороги, і відповідно служба. Але від того, що були доріг притягнені до відповідальності балансоутримувачі. Є протоколи складені, я не маю, на жаль, під руками кількість, але складається систематично, патрульною поліцією складається. Дякую. Давайте послухаємо ще одне питання, будемо швиденько рухатися далі, якщо ви ще на зв'язку. Доброго вечора. Доброго вечора. У мене таке питання. Нещодавно на Тернопільщині відбулися два випадки, коли діти залізли в електрощитову станцію. Один випадок в Чорткові закінчився летально, один випадок в Трубовлянському районі. Скажіть, будь ласка, служба між собою кожна перекидає відповідальність з одної на іншу, ніби всіх все добре, але дитина загинула і дитина травмована. Зараз лежить там, якщо я не помиляюся, частини руки. Скажіть, будь ласка, чи несе хтось відповідальність за такі випадки і як це взагалі? Обов'язково. Дякую. Дякую. Дуже важливе питання і
питання безпеки наших дітей не тільки в таких випадках, але безпеки і в випадках на воді, і на дорозі. Ми мали два випадки в цьому році. Нещасний випадок з летальним закінченням в Чорткові. На жаль, жахлива трагедія. Дитина залізла в трансформатор чи зайшла в трансформаторну будку і згоріла. Практично місяць назад повторний такий випадок, це то, що говорив дозвонювач. За такими випадками порушено кримінальні провадження, значить проводиться експертиза. Ми обов'язково будемо мати винну особу, але інколи ці підстанції передаються на окремі підприємства чи установи, які відповідають за них. І у випадку, якщо немає відповідальної особи за техніку безпеки, то буде відповідати керівник такого підприємства. Але ці справи розслідуються в півроку, рік, адже проводяться експертизи по безпеці життєдіяльності, які таких експертів у нас немає. Вони є в Київському науково-дослідному інституті, трошки є черга по Україні, але винні будуть обов'язково притягнуті до відповідальності. Ми, звичайно, через управління охорони здоров'я через управління освіти відповідні давали приписи, листи для того, щоб проводити додаткові заняття з дітьми, щоб вони самі які мали би розуміти, що це таке, чи можна туди заходити, чи ні. Сьогодні, от не пам'ятаю, яке місто, знову ж таки, хлопчик заліз на вагон поїзда і був уражений, вбитий током. Ми пам'ятаємо, що такі випадки були і на Тернопільщині. Тобто додаткові заняття в школі, я думаю, що будуть дуже корисні, і ми цього добиваємося. Я вам дуже дякую за відповідь. Давайте ми послухаємо ще одне запитання, бо в нас ще є багато своїх. Доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. Олександр Миколаївич, ви не дали чіткої відповіді згідно документів про повернення автомобіля. Дякую. Дякуємо за запитання. Василь Михайлович. Чому ви притримуєтеся кримінальне провадження? Василь Михайлович, не прикривайте злочинців у формі поліціянтів. Ще раз вам кажу, компетенція... Виходить висновок, що ви причетні до даного кримінального злочину. Так. Я це кримінальне провадження особисто не розслідував і... Компетенція законності дій працівників поліції – це Державне бюро розслідувань. Це не особистий прийом. Якщо ви маєте бажання, приходьте в четвер на особистий прийом. Будемо спілкуватися по конкретному цьому питанню. Дякую за відповідь. Хочу, щоб ми почули далі запитання. Знову ми трошки рухаємося вперед. Я прошу режисерів зорієнтуватися. Це буде запитання від жителя Бучицького району Романа Довбенка. Якщо ми швидко можемо зорієнтуватися і саме це відео поставити до ефіру, то дуже прошу. Громадський активіст із міста Бучич, що на Тернопільщині. Уже понад 7 років борюся проти несправедливості в нашому районі. Особливо активно борюся в таких темах, як 130-ті, тобто проти п'яних водіїв за кермом. Через цю тему сталося так, що я стикнувся із корупцією в лавах поліції та судах. Через це я собі нажив багато потужних ворогів, які склалося так, що об'єднані між собою всі. Тобто я їх вбачаю як злочинне угрупування, в яке входять навіть самі ж і працівники поліції, і екс-працівники-посадовці. Значить, перш за все, що для мене дуже цікаво, це як так трапляється, що ось, наприклад, у 2018 році мені побили автомобілі бітами з поліції. Ну, звичайно, мною була написана заява. З поліції приходить мені відписка, підписана начальником сектору провенції, а іменно паном Музикою, що у них є встановлені свідки, які дали чіткі пояснення, що свої автомобілі бітами дерев'яними бив я сам собі. Я впевнений, що таких людей не існує, таких свідків не існує. Відповідно, це є підроблений документ, підроблені пояснення.
Я би хотів, що якщо це так, щоб було відкрите кримінальне провадження саме проти начальника сектору провенції пана Музики. Також хотів би, якщо є така можливість, передати слово громадській активістці з Монастирищини, я зараз у Монастирську знаходжусь, щоб вона також мала змогу використати цей інструмент, задати питання, які нас також хвилює. Дякую. Доброго дня. Звати мене Винат Ірина. Я являюся громадським активістом, як зараз так модно називати. Насправді, за останні 5 років у нас в Монастирську відбуваються теж дуже дивні справи. Це стосується безпосередньо наших заяв, звернень по лісах, по відмиванню коштів, бюджетних коштів. Це Монастирська опорна школа. Ведуться кримінальні... Ну, власне, щось у нас зі зв'язком, але чи почули ви запитання? Можливо, ви знаєте також щодо того, що має на увазі активістка, яка вибиралася у нас, вибачте, трансляція, і дати відповідь на запитання так, пана Романа. Тому що він ще продовжував про те, що випадок з підпалом його автомобіля стався також нещодавно, і це начебто ще одна така прикра ситуація, як він каже, через те, що він веде свою активну діяльність. Особисто знаю цих активних людей, і Романа, і пана Ір, і з ними не раз ми обговорювали питання щодо незаконних дій будь-яких правоохоронців і також інших представників влади, місцевого самоврядування. Не можу сказати, що будь-яким Монастирська Чикаго, але є, звичайно, правопорушення, і на які реагують. З паном Романом багато працівників поліції діяли спільно. Він досить часто звертався в поліцію, коли підозрював когось у нетверезому водінні. Ми активно реагували, але є випадок, коли йому було пошкоджено автомобіль і спалено, порушено кримінальне провадження, активно проводиться розслідування. І вивчаються конфліктні ситуації, де хто міг це зробити, і проводиться розслідування. Я надіюсь, що будуть повинні результати. По Монастириську ми також мали декілька звернень про відносно органів місцевого самоврядування в більшості. Деколи були звернення відносно органів місцевої державної влади про можливі розкрадання. Там є факти, які перевірялися, і поліція готова перевірити. Якщо місцеві поліцейські не зможуть це якісно перевірити, ми готові попрацювати з слідчим управлінням, управлінням превентивної діяльності в цих напрямках. Тобто цим людям до вас ще звернутися в обласне управління, звичайно, якщо не реагують? Ваш сюжет буде зафіксовано, ми зафіксуємо як скаргу пана Довбенка і проведемо службове розслідування за його звернення. Дякую. Давайте ми ще приймемо на сьогодні останній дзвіночок. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. У мене питання до пана Богомола про патрульну поліцію Козовія. Більшість, вони стримують тракторів, які їдуть з поля, там десь поворот не роблять, зразу карають, без попередження, без нічого. Але ж є більше таких нарушень, двійні обгони, нарушення такі, молодь їздить в нетверезому стані, кого треба пильнувати. Вони якісь ДТП створюють, їдеш по Ходачкові, обганяють себе на швидкості 150 км, 120 км, ще час швидкість. Ніхто цього не контролює. А десь того трактора, бідного тракториста, побачить, зразу на нього і пишуть, розумієте? Зразу 500 гривень, 400 штрафу. Ну, могло бути якесь попередження спочатку, чим карати. Я розумію, що десь там поворот з трактор, не можна так зробити, щоб він вже горів. Я вам дуже дякую за запитання. Що можна? Дякую. Звичайно, патрульної поліції немає в Козові, це не їхня зона обслуговування. Там групи реагування патрульної поліції, це підпорядковані Козівському райвідділу. Я почув запитання, тобто обов'язково поспілкуюся з керівником райвідділу. А щодо інших порушень правил дорожнього руху чи покривання на тверезому стані, є лінія 102. Будь ласка, дзвоніть, ми зможемо перевірити. Навіть якщо це буде анонімний дзвінок і буде повідомлення про те, що такий-то водій керує,
керує, і чітко десь автомобіль, щоб ми могли його засікти автомобіль і зупинити, ми обов'язково відреагуємо. На жаль, немає в нас великих сил і засобів для того, щоб впливати на процес по безпеці дорожнього руху, але ми маємо спільні наряди з патрульною поліцією, у нас спільні наряди кущові, відпрацювання робимо і будемо готові реагувати. Але саме ефективне – дзвінок на лінію 102, навіть анонімний, ще раз повторю, тому що наші люди досить не люблять себе обозначати. І буде відповідна реакція, звичайно. Я вам дуже дякую. Давайте ми спробуємо ще поставити запитання від зоозахисників, якщо ми швиденько також зорієнтуємося, тому що це, знову ж таки, не по плану. Ми маємо дуже багато запитань, мене дуже багато, власне, також пишуть люди в соцмережах, і мені прикро, що ми не встигаємо. Будь ласка, давайте питання про зоозахисників. Багато років в Тернополі діє несанкціонований ринок, процвітає жорстоке ставлення до тварин і їх утримання. Як ми бачимо позаду мене, ринок процвітає, торгівля не припиняється, хворих тварин продають людям. Писали заяву, збирали підписи. Журналістське розслідування також було. Пан Богомол обіцяв розслідування на передачі ТВ4. 2 роки ми на це розслідування чекаємо. Поки обіцяні слова не виконуються, чорний ринок процвітає. Пане Богомол, коли обіцянки будуть виконані? Хочу додати, що коли ми спілкувалися з пані Інною Мельничук, то ми підходили до цих продавчинь, просили документи, чи є вакцинація, вони нас просто виганяли. Ми, на жаль, не відзняли, ну, але те, що ці люди, напевно, щось мають що приховувати, то, можливо, ви про це знаєте. Так, да, звичайно, і було звернення раніше, ми відповідно реагували, були складені адміністративні протоколи про здійснення торгівлі, після чого ці продавці пересувалися на приватну територію, де компетенція поліції, скажімо так, трошки обмежена, тому що для того, щоб зайти на приватну територію, а там домоволодіння, заїзд до домоволодіння, необхідно відповідне рішення суду. На даний час порушено кримінальне провадження за знущанням над тваринами, і я надіюся, що воно відповідний результат отримає. Тобто ще йде це провадження? Так, воно порушено недавно, у нас було звернення, ми спочатку займалися профілактичною роботою, намагалися це призупинити, складали адміністративні протоколи, побачили, що це не діяло. Даний час порушено кримінальне провадження, і надіюся, що десь ми вплинемо таким чином через кримінальну відповідальність на цей процес. Там є 2-3 жінки, які займаються продажем цих дрібних тварин. Вони дуже сміливо себе ведуть, впевнено, так ніби так вони керують тим всім виживають процесом. Як вони кажуть, вони виживають в цьому тяжкому світі, ну, бо не мають засобів для існування. Так. Що справа на контролі. І є також відео, яке ми не встигаємо протранслювати, але я вас про це хочу запитати. Офіцер громади це транслювали початок запуску цього проєкту. В нас є 49 громад на Тернопільщині. Власне, відбирати і надавати цих людей для громади мала би поліція і забезпечувати їм житло і такі інші умови представники громади. Чи є в нас ці офіцери громад, чи цей процес вже запущений? Був презентований в минулому році цей процес, вірніше, значить, офіцер громади, і він зараз запущений в декількох областях. В Тернопільській області, якщо не помиляюсь, чи квітні, чи березні місяці, він повинен бути запущений. Ми відберемо відповідні офіцери громади тим громадам, яким вони потрібні. Тому що, наприклад, такі об'єднані територіальні громади, там, як Шумськ, де є обласні районні центри, вони не потрібні. Їм будуть надані відповідні транспортні засоби, додаткове озброєння, і цей процес піде. Поки що він в нас тільки на стадії підготовки, але по всій Україні він до середини 2020 року має бути запущений повністю. Цей офіцер буде працювати в окремій територіальній громаді і забезпечувати там порядок, відповідні послуги. Ну, тобто ви зараз шукаєте цих людей, є набір? Поки що в нас набір ще не пішов, не оголошений, але він буде. Ну і останнє запитання. Власне, щодо грального бізнесу, запитують, чи всі гральні автомати ви легальні чи нелегальні? Нелегальні. Ви закрили, чи знаєте ви про існування, що є на Лесі Українки? Не всі нелегальні закрили. Є декілька гральних залів,
мене на розтяжку, звичайно, посадили. По яких ми працюємо, скажімо так. Більшість нелегальних гральних автоматів, вони закриті. Але ще раз повторюсь, поки не буде відповідного законодавства про регулювання грального бізнесу, це все, ці всі гральні автомати будуть існувати. Вони, ну, ми чекаємо вже легалізації, насправді. Вони працюють по старих ліцензіях. Було декілька, які працювали нелегально. Ми документували, в нас є декілька кримінальних проваджень, направлених до суду. Але, на жаль, вони за день не документуються. Це треба місяць, там декілька тижнів або декілька місяців інколи. Але ця проблема є. Хто бачить нелегальний гральний заклад, прошу на лінію 102 дзвонити, ми обов'язково перевіримо його законність. Ну і, власне, написав Роман Довбенко, що він зробив публічну заяву відносно начальника сектора провінції пана Музики щодо підробки документів по справі побиття моїх автомобілів бітами. Ви проігнорували. Це якась інша заява, чи це також, чи це щойно ми вважали? Це почув лише зараз. Чи він публічно десь звертався? Ну, чи це відео, що прозвучало, може бути публічною заявою про те, щоб ви відреагували на начальника сектора провінції пана Музику щодо підробки документів? Чи до вас потрібно також звернутися? Уточнити про те, що коли я в Фейсбуці виставлю свою якусь якесь звинувачення будь-кого, це не означає, що хтось його прочитає чи побачить. Тобто повинно бути чітке звернення, навіть може бути звернення на електронну пошту, якщо або на лінію 102, або звернення письмово, в будь-якому зручному для людини варіанті. Але не треба бути переконаним, що це публічне звернення, коли ти просто виставив пост в Інстаграмі чи будь-де. Власне, то потрібно до вас просто звернутися, і це тими варіантами, що я сказав, так. Я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли, що ми відповіли на ті запитання, які встигли. Дякую нашим глядачам за активність. Я перепрошую за те, що ми не встигаємо дати відповідь на всі запитання, які ви нам надіслали, які ми підготували раніше. І я також знаю, що ще є багато телефонних дзвінків. Сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемося в цій студії, можливо, через кілька місяців. Я дуже дякую за відкритість, тому що не кожного високопосадовця ми так можемо запросити, і він погоджується прийти. Хоча ми відкриті, і дякуємо за відкритість нашим чиновникам, депутатам, високопосадовцям і вам, пане Олександре. Зустрінемося завтра у цій же порі, завтра визначальний день, чекаємо приїзд президента. Отож, чекайте там у дня в ефірі о 19:20, як завжди, на все добре.